Олександра Попова, викладачка англійської мови та щаслива мама двох дітей. Залучає людей до вивчення англійської, записує відеоуроки для початківців на YouTube-каналі. Обожнює свою професію, адже може бути потрібною, допомагаючи людям досягти мети. Доброго ранку, дякую вас, вітаю вас в нашій ранковій студії. Сьогодні ми не одні, у нас сьогодні ще є гості, студентки, які теж хочуть дізнатися дещо з англійської мови, тим більше, що тема сьогодні цікава, і ми отримуємо не лише задоволення, а й знання цікавинки сьогодні. Ось наші дівчата, ми їх бачимо, долучайтеся, вони будуть вам ставити свої запитання, ну що, думаю, варто розпочинати. Що, чому будете навчати нас сьогодні? Доброго дня, по-перше, всім доброго ранку. Good morning. Good morning, everybody. Yes. І так, я сьогодні підготувала декілька слів, які нам допоможуть у вивченні нашої нової теми. Слова teacher. Ви можете повторювати teacher. Я думаю, ви знаєте, що це слово значить, так? Це викладач. Інше слово presenter. Presenter. Так. Чи знаєте ви це слово, як перекладається? Ведуча телепередачі. Тобто це presenter, так, так ведуча. Presenter. Далі talk. Talk – це дієслово. Знаєте переклад цього слова? Розмовляти, так, спілкуватися, так? Розмовляти, так. Pretty, pretty. Навіть є пісня Pretty Woman. Pretty Woman, так. Так, так. Pretty – це симпатична, так, і ще може використовуватися у значенні достатньо. Наприклад, ти достатньо красива. Uh-huh. You're pretty beautiful. Тобто, то ти як симпатична, красива, так? Тобто, достатньо ще перекладається. Далі слово discuss. Discuss? Я ну, дівчата, да. Обговорювати, звісно, дискусія, так? І слово watch. Watch – це дивитися, так, дивитися телевізор, дивитися якусь п'єсу і так далі. Ще можна спостерігати. Якщо я спостерігаю з вами, це також дієслово watch. Навіщо підготувала ці дієслова? Сьогодні хочу пояснити найважливішу, можливо, тему у вивченні англійської мови. Це найперше, що треба вивчати. Це дієслово to be. Ох, це ж to be, як його всі бояться, і не кожен його так інколи засвоює. І не знаю, чому так його сильно бояться, все ну, насправді все дуже легко. Дієслово to be перекладається як бути, да? To be or not to be, бути чи не бути. І воно має три форми у теперішньому часі. От я підготувала таку табличку, і всього треба запам'ятати три форми дієслова to be. От зі словом I, I – це я. Форма am – я є. Зі словом we, you і they – це ви, ми, ви і вони. З цієї сторони так видно. Форма are – це форма множини. Множина. Are також. Ми є, ви є, вони є. І he, she, it – he – він, she – вона, it – це воно. Форма is. Щоб легше було запам'ятати, це are – це форма множини. Із форма однини, і М тільки зі словом «я» вживається. Тобто це to be трансформувалося у нас в M is R. Так, в три форми M is R. Тобто, щоб сказати «я викладач», ми повинні просто використати дієслово to be. Тому що я минулого разу пояснювала, що дієслово повинно бути обов'язково. Спочатку підмет, потім присудок. Тобто, коли я кажу «я вчитель», тут якби дієслова немає. Ми ж скажемо, добре, давайте зразу на прикладі, ми ж скажемо «I teacher». Не можна сказати «I teacher», тобто я повинна сказати «я є вчитель». Тобто «I am», а далі «a teacher». Ми ще повинні артикли додати. «I am a teacher». «You» – ви, так, це «you» – форма «r». «You are a presenter». «You are a presenter». Далі, ага, це я вже да, можна ще сказати you are pretty. Uh-huh. Ви симпатична, thank так? You so much. You are pretty. Так. І, наприклад, що ми тут ще можемо використати? The woman is pretty. Uh-huh. Так? Дівчинка, жінка також симпатична. Жінка є. Жінка – це вона, тобто форму «is» беремо. The woman is pretty. У нас дієслово pretty. Так, дівчата, ну може якісь запитання у вас є? Ну, в принципі, легко, да, чи ні? Чи може все ж таки є? Добре, клікуємо далі тоді. Так, чому я підготувала ще час. Це present continuous tense перекладається як теперішній тривалий час. Що це означає? Якраз тут використовується дієслово «to be». Uh-huh. Це все, що відбувається зараз, в момент мовлення. Тобто, от що зараз у нас тут відбувається, так? Ми розмовляємо, так? Mm-hmm. Тобто, дивіться, як утворюється цей час.
на першому місці підмет, на другому місці дієслово to be повинно бути, а далі дієслово з закінченням ing, ing букви. Так. Тобто, от я хочу сказати, я розмовляю, я скажу I am talking. Так, інгове закінчення. Якщо ми, я хочу сказати, ми обговорюємо, так? То я скажу we, ми це we. We are, далі дієслово talking. We are talking. Люди нас дивляться, так? Так. Тобто я скажу, а ну хай дівчата, приклад нам. Ось люди дивляться, да? Як ми скажемо? Люди це people. People. People are watching. Так, people це вони, так? Тобто у нас ось вони, форма are. People are watch, дієслово watching. Ми це сказали. Ну все, тобто discuss можна ще, так? Ми так, я вже сказала, ми обговорюємо, we are discussing. Так. Тобто ось так. Така тема. Щоб задати запитання, все легко, просто форма to be наша виходить наперед. І все. Тобто якщо я хочу запитати вас, ми розмовляємо, я скажу are we talking? А наперед are we talking? Тобто все тут все таке в формулках таких простих, тобто треба тільки запам'ятати і все. Тобто дуже легко, якщо в нас в нашій мові різні закінчення, до кожного іменника треба своє закінчення підібрати і ще й дієслово міняє там свою форму, змінює. То тут нічого не змінюється, тільки це інгове закінчення завжди треба до дієслова, яке ти знаєш, підставляти. І все. Тобто все дуже легко, вивчайте англійську мову. А це правда, що в англійській мові сталий порядок слів? Да? Сталий порядок підмет, слів. Якщо ми можемо сказати «пішов гуляти хлопець», то, наприклад, в англійській ми так не можемо. Да? Ми можемо, звісно, на минулій телепередачі я це розказувала. Ну, так. Пригадаємо ще раз, так? Так, да, я там навіть підготувала таке в картиночках. Тобто там завжди підмет, потім присудок, потім додаток, потім у нас вже обставина місця і обставина часу. Так. Тобто завжди тільки так. Не можна сказати, я книжку цю гарну читаю, там, чи якось так. Тобто це повинно бути, я читаю цю гарну книжку. Так. Тобто спочатку я, потім що роблю, потім по відношенню до чого я це роблю. Та, може, так. Може, якісь запитання є у наших дівчат, то вам слово, будь ласка. У мене є питання щодо закінчення інгового, наприклад, в такому слові, як study. Чи буде змінюватись якось воно? От якраз слово study не буде змінюватись. Study і ми інгове закінчення. А в нас тільки трішки змінюється закінчення, якщо в нас дієслово закінчиться на літеру і, як наша е, вона пишеться. Тут у нас таких дієслів немає. А, ну, наприклад, у нас слово take. Take – брати, там воно пишеться T-A-K-A, буква І в кінці. Тобто це І потім опускається, просто її треба прибрати і інгове закінчення додати. От, ну, якби все просто. Зрозуміло, дякую. Просто дві голосні підряд. Тобто. Так, і ще є запитання. Да, ну, будь ласочка, так. Коли дієслово to be вживається у значенні бути, а коли знаходитись? Так, якщо в нас бути значення тобі, коли я хочу далі сказати або іменник якийсь, тобто я вчитель, так? Тобто в мене тут в значенні бути. Я є вчитель, так? I am a teacher. Або коли в нас далі прикметник. Наприклад, слово, наприклад, pretty. Да? От я казала Irene is pretty, так? Тобто Ірина є симпатична, то це в значенні бути. Якщо ми про місце знаходження якесь говоримо, то тоді в значенні знаходитись. Наприклад, we are here in this studio. Ми знаходимось в цій студії. Тобто якщо далі після дієслова тобі буде обставина місце йти, то тут вже в значенні знаходитись. Ну, то... так. А коли тобі не вживається? Якщо в нас є дієслово. Тобто, коли в нас є дієслово в реченні, я маю на увазі, то також. Якщо цікаво, так, да. Да, да, є, дивіться, коли в нас просто тривалий час, теперішній час не тривалий. Тут я розказую про тривалий час, так? Тобто, все, що відбувається прямо зараз, у момент мовлення. Є ще, коли ми говоримо про якісь речі, які відбуваються взагалі. Наприклад, ми кожного ранку встаємо там рано або пізно, ми кожного дня ходимо на роботу, то це вже не тривалий час. От тоді в нас дієслово собі не треба, ми тоді просто підмет і дієслово зразу говоримо. Тобто I talk every day. Я розмовляю кожного дня, так? Або we talk every day, we discuss something every day, так? Ми щось обговорюємо кожного дня. Тобто тоді дієслово тобі не потрібно. Це тільки коли от ми зараз, прямо якщо зараз. Якщо мова йде про present continuous, правильно? Так, якщо прямо про те, що от ми
прямо зараз відбувається, коли ми це розказуємо. Здебільшого, це коли ми описуємо якісь дії. Наприклад, мені хтось телефонує, я хочу сказати, ну я зараз вдома знаходжусь, я дивлюсь телевізор, розмовляю там, чи пишу щось там, чи читаю книжку, тобто я розказую, що я роблю. Або коли ми якусь картинку дивимось, наприклад, фотографію, і от там якийсь там також якийсь процес в нас, та, то я хочу, ось тут я не знаю, беру книжку, тут моя мама посміхається, вона тут щаслива, вона тут бере, там, не знаю, бере цю книжку зі столу, тобто я розказую, що відбувається на цій, тобто також процес якийсь описую. Ну класно, ну легко ж, да, дівчата, начебто складно, але в той же час, якщо розібратися, поринути в це, то воно доволі не складно. Ми вам щиро-щиро вдячні, тож teacher, да, давайте, presenter, talk, pretty, discuss and watch. Сьогодні ми вивчали, запам'ятовуємо, про present continuous говорили, як ви вивчили, перевіримо вже наступного разу. До речі, я ж записую свої відеоуроки ще, і от я якраз цю тему дуже гарно висвітлюю, уже в мене 9-й відеоурок, в мене є сторінка в Ютубі, так, канал, називається Sandra's English Club Time, там можна прямо все з нуля і все вивчити, я там двічі на тиждень випускаю відеоуроки, тобто якщо хочете, можете вивчати. Якщо хочете закріпити все, що дізналися сьогодні, долучайтеся, англійська вона повсюду. З задоволенням. Олександра Попова, викладачка англійської мови, була в нас в гостях. Вже з нетерпінням чекаємо наступного уроку, тому що той випадок, коли не боїмося вчительки і хочемо нових уроків. Дякую вам.